наполегливіше. І, звичайно, що уроки Голодомору вони повинні проводити тут і бути це в програмі. Тоді вони інакше будуть це осмислювати, інакше будуть взагалі переосмислювати життя. І те, що вони цього не роблять, я думаю, що нам треба якусь наступальну позицію зайняти. Бо ні один уряд, який не підтримує гуманітарну політику, він програє будь-коли. Так що тут нам просто треба більш ініціативно розвитись.